понад 300 видів різноманітних фіалок – від великих до зовсім мініатюрних. Вибір для миколаївських колекціонерів широкий. На виставці містяни могли побачити як минулорічні сорти, так і нові. Окрім того, колекціонери розповіли, що зовсім незабаром для поціновувачів цих квітів виведуть новий сорт. Оранжевой фиалки не существует. Желтые, зеленые, розовые, красные, различных оттенков, с различными фэнтези, с горошками, с рюшиками. Очень много всего, но вот оранжевых пока еще нет. Люди уже спрашивают, все мечтали о желтой фиалке, сейчас очень много уже представлено желтоцветковых растений, уже довольно много в селекции получилось. Оранжевых пока еще нет, ждем. Серед відвідувачів Марина Дроздовська придбала нову квітку. Розповідає, фіалками захоплюється вже 10 років і завжди прислухається до порад колекціонерів, які беруть участь в таких виставках. Дуже хороші дівчатки, колектив дуже хороший, приємно з ними спілкуватися, вони завжди дають совети цінні, які допомагають. Якщо по інтернету заказувати, наприклад, то невідомо, що до тебе прийде і як воно зацвіте. А тут є можливість подивитися, яке воно, і вибрати, оцінити, потрібно, не потрібно, є таке, ні такого. Окрім величезного вибору фіалок, можна зустріти і декоративні кактуси. Тут їх понад 300 сортів. Колекціонер Сергій Слободянюк розповідає, часто зустрічає людей, які не знають, як правильно доглядати за цими рослинами. Всі кактуси дуже красиві. Нові сорти або старі сорти, головне не це, головне те, що як виростити кактус, щоб він був красивим. Для цього потрібно дуже багато сонця літом і мінімальний полив зимою. Зимою їх не поливають, вони сплять. Виставка триватиме до 8 березня. Євгенія Голубова, Юлія Кускова. Телевізійні новини. Миколаївщина.